Bă, te știoță? Так, це скарб, і цей скарб, до речі, вже незабаром прийде до нас. Ну чи майже такий. А все тому, що як повідомляє видання Шпігель, вже завтра бундестаг має розглянути питання передачі танків Леопард для України. Ну і сьогодні всі інсайдери вже кажуть, що нібито саме рішення прийнято. Завтра лишається одна лише формальність. І це, друзі, далеко ще не все. Також три окремі джерела кажуть про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден всерйоз думає передати Збройним силам України. Райни танки Абрамс до 30 одиниць. Чекаємо підтвердження. Ну і окремо велика любов. Прем'єр-міністр Нідерландів Рютте, який вже звернувся до Німеччини і каже, що хоче придбати для України танки. Оце неймовірний вечір танкових гарних новин.